Всі дні в Одесі проходить вже традиційний кінофестиваль. Видатні режисери, актори, критики, дебюти молодих і талановитих, атмосфера. Саме за цим спостерігає наш кореспондент Анастасія Станко. На Одеському кінофестивалі щонедень то червона доріжка. Сьогодні вона для британського режисера і художника Пітера Грінуея. Гість в Одесі вже третю годину дає майстер-клас для студентів кіношколи. Але в Україну він прибув не лише для цього, бо шукає для свого майбутнього фільму акторів. Буде ця стрічка про Ейзенштейна. І взагалі заявив, що кіно померло. Маємо констатувати, що кіно померло. За 100 з лишком років жоден з вас взагалі не бачив фільмів. Ви бачили лише ілюстровані тексти. Хіба Гаррі Поттер – це фільм? Гаррі Поттер – це книжка в картинках. Тим більше тепер кожен, хто має камеру в телефоні, може стати режисером. А найбільший винахід останнього десятиліття – це взагалі Ютуб. На цьому сюрпризи від Грінуея не закінчилися. Режисер також встиг назвати Одеський кінофестиваль старомодним, що, в принципі, цього разу підтвердила і публіка. Адже традиційно найбільшу кількість глядачів зібрало саме старе кіно. Цього разу це фільм Чарлі Чапліна «Вогні великого міста». І традиційно на легендарних Потьомкінських сходах і під музику Одеського симфонічного оркестру. Представляти стрічку приїхала дочка і онук легендарного коміка. Джеральдін Чаплін, ніби підслуховуючи Грінуея, теж заявила про смерть кінематографу. Таким, як він був за часів роботи її батька, йому вже не судилось бути, певна акторка. Я думаю, що кіно померло. Воно було популярне у 20 столітті, так само, як і опера. Мистецтво 19 століття померло у 20-му. Інтернет та новітні технології – ось це майбутнє. Наразі на фестивалі триває дискусія про те, як саме переформатовувати кінематограф, аби він не залишився лише розвагою для старих. Хоча цифри, про які зараз говорять двоє легендарних представників фільмографії, не на користь кіноіндустрії. У Європі і Америці люди все менше ходять у кінотеатр, а молодь їх відвідує раз у 2 роки. Про фестивальну Одесу цього сказати не можна. Кінозали тут заповнені вщерть, і з 80 фільмів за 9 днів більшість фестивальної публіки встигає подивитися по 2-3 фільми на день. Із Одеси Анастасія Станко та Кирило Лазаревич, ТВАЙ.